Суворовський суд наклав арешт на майно активіста Юрія Дяченка через суботники в літньому театрі. Таке рішення Феміда ухвалила у зв'язку з позовом компанії «Солінг». Власники театру запевняють, що своїми діями активісти, які розбирали руїни і фрагменти будівель, завдали багатомільйонних збитків. Тепер від громадського діяча вимагають 1 000 000 гривень компенсації. Но имущество оно уже было доведено во время состояния, и, соответственно, оно было разрушено. Ну и мы, конечно, там наводили порядок. Плюс само имущество было в дальнейшем выведено не нами, а коммунальными службами. Кримінальні справи були заведені не тільки на Дяченка, але й на 13 інших активістів, які брали участь у боротьбі за літній театр. Сам активіст на засідання суду запрошений не був. Про рішення першої інстанції Дяченко дізнався з єдиного реєстру. Що цікаво, рішення ухвалював однофамілець громадського діяча суддя Дяченко.